Щойно завершилася апаратна нарада, на якій ми підбили підсумки минулого тижня і поставили завдання поточного тижня. Також заслухали питання підготовки до зими наших дорожників, хід будівництва, в тому числі молодіжного будівництва. І виходячи з того, що дуже позитивне сприйняття нашої Буковинської громади, за що я вдячний і громадським організаціям, інститутам громадянського суспільства, взагалі громаді на підтримку Буковинського віча за євроінтеграцію, за підтримку курсу президента України Віктора Януковича, то ми зараз йдемо далі, поглиблюючи співпрацю з інститутами громадянського суспільства. Прийнято рішення, щоб всі управлінські рішення, в тому числі і рішення територіальних органів, центральних органів державної виконавчої влади, приймалося тільки після обговорення з громадськістю. Попросив я, щоб всі провели засідання громадських рад, оживили цю роботу, щоб вона йшла неформально, щоб вона... Робота ця йшла на користь нашої територіальної громади і на розвиток Буковинського краю. Цього тижня у нас відбудеться декілька подій, до яких ми готуємося. Це День працівника сільського господарства. На сьогодні у нас зібрано вже 634 тисячі тонн валового збору зернових культур. І ми фактично виконуємо те завдання, яке поставили, і виходимо на той історичний рекорд по валовому збору зернових культур на теренах Чернівецької області. Готуємося, урочистості відбудуться в четвер, і думаю, що до цього часу, якщо погода буде сприяти, я зараз поставив завдання, в залежності від погоди, у нас ще не зібрано 6 тисяч гектар, це в більшості свої кукуруза, практично сою ми вже зібрали, і думаю, що погода буде сприяти. Хотілося б, щоб до Дня працівника сільського господарства, якщо ні, то небезпеки я не бачу, всі зернові культури в Чернівецькій області будуть зібрані. Також цього тижня в неділю відзначати будемо День студента. В цьому плані ми підготували декілька заходів. В середу відбудеться в сесійній залі обласної ради відбудеться засідання нашого студентського парламенту, де я планую взяти участь. І в четвер в залі засідань обласної державної адміністрації у мене відбудеться зустріч також зі студентством. Крім цього, ми плануємо підведення підсумків інвестиційного конкурсу серед студентів. Ця подія планується орієнтовно на 28 листопада. І в залежності від того, яка буде готовність, це разом з інвестиційним фондом Буковина ми плануємо провести. Більше 100 заявок на інвестиційні проекти подано від студентів. Треба підвести підсумок, і 7 переможців будуть проінвестовані і профінансовані коштами з фонду Буковина. Це фонд, який створено Федерацією роботодавців України на чолі з Дмитром Васильовичем Фірташем. Також поточного тижня у нас відбудуться в трьох районах області ще оці наші підготовчі заходи до відзначення 200-річчя дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це Буковинський вінок Кобзареві. Ви знаєте, минулого тижня відбулося в Герці. До речі, дуже-дуже гарно відбулося. І це приємно, коли в районі, де близько 96% мешканців складає румуномовне населення, на такому високому, гарному рівні, за участю першого заступника голови обласної державної адміністрації, заступника голови обласної державної адміністрації, відбувся концерт. Відбулося у нас Буковинський вінок Кобзареві в Путилі і в Чернівцях. Поточного тижня буде в Новоселиці, в Хотині і в Заставнівському районі. Тобто я теж запрошую всіх взяти в цьому участь. Це такі гарні заходи, які проводяться на Буковині. Підготовка до зими йде в запланованому такому режимі, слава Богу, погода теж. Є проблема зараз по паливно-мастильних матеріалах, на 1,5 мільйона гривень закладена зараз в бюджеті необхідність отримання паливно-мастильних матеріалів.
І цього тижня ми будемо займатися цією роботою. Взагалі ситуація в області керована і з гарним, хорошим настроєм люди працюють. Людмила Григорчук, «5 канал», будь ласка. Два питання, Михайло Миколаївич. Перше питання про диктант. Чи ви збираєтесь брати в ньому участь, виправити себе на грамотність, або хто з чиновників вже зголосився з облдержадміністрації взяти участь в цьому диктанті? Друге питання. Дуже багато розмов зараз про голову Кіцманської райдержадміністрації. Розкажіть, будь ласка, чи насправді він в відпустці, чи він насправді написав заяву про те, що він складає свої повноваження? Як насправді ця ситуація виглядає? Почнемо з другого питання. Я мав сьогодні зранку розмову з Олегом Миколаївичем Унгуряном. Він знаходиться на своєму робочому місці, можете переконатися в цьому. Буде сьогодні проводитись радіодиктант національної єдності. В 418-му кабінеті в 13-й годині 10 хвилин ви будете бачити початок. Я запрошую журналістів, керівників засобів масової інформації, Петра Дмитровича Кубевко, запрошую особисто взяти участь в цьому диктанті. Хто з керівників інших засобів масової інформації може взяти? З свого боку, у нас зголосився взяти участь перший заступник голови обласної державної адміністрації Георгій Костянтинович Галець з єдиним проханням, щоб після написання диктанту результати цього диктанту були оприлюднені і щоб чітко поставлено було, хто як написав. Я дуже хотів би, щоб разом з першим заступником голови обласної державної адміністрації написали диктант і головний редактор газети «Час», української газети «Час», і головний редактор «Молодого Буковинця». Хотілося б, щоб і тата Кеплер Стева написала диктант. Тобто, щоб це була така подія, яка би підтверджувала національну єдність. На сьогодні можу констатувати одне, що партійна організація, партії регіонів, яку я маю честь очолювати, працює в хорошому, гарному режимі, з хорошим тонусом, про що є і відповідні всі інформації, в тому числі і партійних комісій, контролюючих інстанцій. В тому числі і партія регіонів долучалася до процесів, які відбувалися разом з іншими громадськими організаціями, з громадськістю по проведенню Буковинського віччя. І я сьогодні ставлю роботі організації собі особисто позитивну оцінку. Наскільки мені відомо, то ті громадські організації, які долучилися до проведення цього заходу, вони не зверталися до обласної державної адміністрації з тим, щоб ми допомагали якоюсь явкою і чимось іншим. Всі люди, які брали участь, вони брали участь добровільно. І такі дані у мене є. Я сам спілкувався з учасниками Буковинського віччя. Стосовно того, що була допомога по забезпеченню транспорту громадських організацій, а також була організована громадська безпека цього заходу, захист здоров'я громадян під час довезення. Тобто ці речі, якщо у вас є інші якісь дані, як у журналістів, що хтось комусь надавав якісь вказівки, я думаю, що їх немає і не може бути. Я пишаюся тим, що ми змогли в такому велелюдному режимі провести Буковинське віче, де делегати Буковинського віче, їх було близько 15 тисяч людей, сказали своє слово і прийняли відповідні звернення до народу України, до президента України, до керівників європейських країн, Європейського Союзу в підтримку євроінтеграції України і в підтримку курсу президента України Віктора Януковича на євроінтеграцію. Дякую вам. Дякую. Зустрінемося на